Окружний суд Києва скасував рішення, яке забороняло Уляні Супрун виконувати обов'язки міністра охорони здоров'я. Нові фотозони та локації облаштували в міському палаці культури та урочистих подій. Доброго ранку! В ефірі телевізійні новини Миколаївщини. В студії для вас працює Олександр Гордієнко. Протягом прямого ефіру на екранах ви бачитимете нашу електронну адресу, за якою зможете звертатись до редакції, а також посилання на наш YouTube-канал та сторінку у мережі Facebook. Окружний адміністративний суд Києва скасував рішення від 5 лютого, яке забороняло Уляні Супрун виконувати обов'язки міністра охорони здоров'я. Про це суддя Сергій Каракаш'ян оголосив на вчорашньому засіданні. Більше про це знають наші колеги з новин на Першому – Дар'я Кіншева та Вадим Тищенко. Сьогодні зранку я вже почала підписувати документи, вже ліки відвозять у регіони, вже підписую документи, щоб пацієнти могли лікуватися за кордоном. Робити це, за словами Супрун, вона змогла завдяки вчорашній постанові Кабінету міністрів. У ній сказано, що Уляна Супрун, як виконувачка обов'язків міністра, має такі ж повноваження, як і міністр, окрім двох. Стосуються вони повноважень як члена Кабінету міністрів, тобто Уляні Супрун не дозволено брати участь у прийнятті рішень на засіданнях уряду та визначати напрямки роботи міністерства. Суддя-спікер окружного адмінсуду Богдан Санін каже, що це ж саме було сказано в ухвалі суду від 5 лютого, і яку сьогодні суд сам скасував. Вчорашнє розпорядження, воно повністю ідентичне тій ухвалі, яке було прийнято судом. Таким чином, Кабінет міністрів врегулював це питання і перевів правову площину, що він мав зробити вже давно. Санін додав, що завтра суд розгляне доповнення до попереднього позову депутата Ігоря Мосійчука і буде вирішувати, чи законно Супрун обіймає посаду виконувачки обов'язків міністра. Сам Ігор Мосійчук каже, що відсторонити Супрун хоче не тільки він. Мені відомо, що мій колега Андрій Лозовий подає окремий позов. Ми доб'ємося дотримання законів і Конституції в суді. Ми доб'ємося того, що подвійне громадянство не є можливим при обійнятті державних посад країни, і доб'ємося звільнення пані Супрун. Суддя, який веде справу Супрун, заявив, що її адвокати не надали доказів наявності чи відсутності в неї подвійного громадянства. Повноважень міністра як члена уряду Уляну Супрун тимчасово позбавив суд 5 лютого. Тоді ж Супрун сказала, що це рішення блокує роботу міністерства. Зокрема, не дозволяє їй підписувати документи для постачання в регіони ліків та для відправлення хворих на лікування за кордон. В Миколаївському міському палаці культури та урочистих подій для бажаючих одружитися у День всіх закоханих підготували спеціальні фотозони та відкрили нове приміщення у стилі середньовіччя. Бажаючих одружитися сьогодні тут зареєструвалось 12 пар. Всі вони скористалися послугою «Шлюб за добу». Ставлять підписи молодята у різних приміщеннях Палацу урочистих подій, де представлені експозиції. Одну з них підготували вихованці дитячої художньої школи. У нас є експозиція, яку нам люб'язно надав Миколаївський обласний краєзнавчий музей. Там також така невелика колекція одягу і предметів, які пов'язані так чи інакше з реєстрацією шлюбу, власне, у нашій місцевості, в нашому регіоні. В будівлі, якій цьогоріч виповнюється 125 років, дали друге життя підвалу, де замість сучасного ремонту йому повернули первинний вигляд. Сьогодні тут побралося перше подружжя. А тепер підписами я прошу скріпити ваше спільне бажання створити сім'ю. Сьогодні в присутності ваших найдорожчих і найближчих я вас урочисто оголошую чоловіком та дружиною. Ура! Ми про локацію не знали, а сьогодні, тому що, щоб не забути дату. Трішки неочікувано, але в цілому цікаво. Станом на вечір 13 лютого в мене інформація була, що 41 пара в місті Миколаєві виявила бажання зареєструвати шлюб саме в день Святого Валентина. Але я хочу зазначити, що сьогодні акція «Кохання поза часом». Всі відділи ДРАЦ міста Миколаєва працюють до 12 години ночі.
і люди можуть звернутися і зареєструвати шлюб. Тому чітку інформацію, скільки людей зареєстрували шлюб саме в день Святого Валентина, ми можемо сказати лише завтра. Таку традицію започаткували рік тому. Тоді у цей день одружилося 50 пар. Олександр Гордієнко, Юлія Кускова, телевізійні новини Миколаївщини. На цьому ранковий блок телевізійних новин Миколаївщини завершено. Наступний випуск о 13:30. Не пропустіть!